Скільки ви віддасте коштів за звичайний шарф у магазині? 500, 800, навіть 1000 гривень. Це так дорого. А ми пропонуємо вам шарф-трансформер Пофума зі знижкою. Усього за 49 гривень. Це просто неймовірно вигідна пропозиція. Усього 49 гривень за мультифункціональний шарф. Теплий шарф високої якості за ціною менше, ніж чашка кави. Тільки на Розпакуй ТВ. Шарф Пофума – це вибір елегантної жінки, яка любить і цінує комфорт та практичність. Його можна пов'язувати або обернути навколо шиї, зав'язати на голові, зробити муфту, кофту, жилет і навіть в'язану сукню. Усього одна річ і безліч образів. А м'яка, приємна до тіла пряжа не дасть замерзнути у найхолодніше погоду. Подивіться, які пишні, гарні шарфи, які вони приємні на дотик. Замовляйте неймовірний шарф Пофума з шаленою знижкою. Усього за 49 гривень. Телефонуйте!